Проєкт секторальної підтримки ЄС «Розвиток міжрегіональної співпраці шляхом створення інструментарію та інфраструктури міжрегіонального розвитку» розпочався 8 грудня на Закарпатті. Це захід, де ми маємо вчитися один від одного. І це надзвичайно важливо. Надзвичайно важливо, щоб у Сергій Гайдай, надзвичайно важливо, що є всі регіони, які представлені. Звичайно важливо, що будуть панелі, де ми зможемо подублювати, поділитися досвідом. На заході розглянуть основні аспекти економічного розвитку області, створення умов для залучення інвестицій, розробка стратегії розвитку Закарпатської області, аналіз соціально-економічної ситуації та розробку програм регіонального розвитку. Ми той регіон, який стоїть на кордоні нашої держави, і наша співпраця з нашими західними партнерами є надзвичайно велика і змістовна, і вкладений в неї не лише якась філософія, а саме відносини, саме наш європейський шлях. Голова Закарпатської обласної ради Володимир Чубірко розповів про успішні проєкти міжрегіонального та транскордонного співробітництва. Це спільні проєкти, це єдине українське створене європейське територіальне об'єднання ТИСА, яке сьогодні вже стартує і будує перший сміттєпереробний завод Закарпаття, на яке виділені кошти Європейського Союзу, держава Угорщина, по одному з компонентів. Це більше 300 договорів, заключених між місцевими органами самоврядування і допомогою, яку нам надають в рамках цих договорів. Це там 15-річна співпраця з краєм Вісочина, де більше 200 об'єктів соціальної інфраструктури відремонтовані. Звичайно, це невелике будівництво, але це теж підтримка регіонів, маленьких сіл, гірських містечок.